Мені тут подобається, тут дуже красиво. Тут таке зручне керування. Взагалі, як в Бастіоні. Я ж кажу вам, прямо як в Бастіоні. Навіть нічого вчити не треба. Все таке рідне. Оооо! Thank you. А чо так легко? The underworld's power. Good. Блять. Як в це грати взагалі? Я ще грати не почав, а вже здох. Може, я щось не так роблю? А, це роглайт.